Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївці вшанували пам'ять жертв репресій 1937-1938 років. В центрі міста влаштували фестиваль науки. До Дня Європи на вулиці Адміральській відбулася естафета. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні в Миколаєві біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу вшанували пам'ять людей, яких репресували у 1937-1938 роках. Жертвами терору, який у історичних джерелах називається «Великим», стало більше 2,5 мільйонів людей. З них 40 тисяч – українці. Представники міської та обласної влади, військові та прості містяни прийшли на мітинг пам'яті жертв Великого терору. Розпочався захід з гімну України та хвилини мовчання. Ірина Павліщева – переселенка з Автономної Республіки Крим. З 2014 року живе у Одесі. Працює завідувачкою бібліотеки у військово-морському ліцеї. До Миколаєва приїхала з особистих причин. Говорить, не могла пройти повз такого заходу. Не могла пропустити такий захід, як вшанування пам'яті жертв, тому що завтра, до речі, ще й татарські вшанування, бо завтра 18 травня, коли татар виселяли. Тобто це такі скорботні дні і такі дати, і тема така, яку, я думаю, нормальна людина не може пройти повз. Я навіть сама готую для своїх ліцеїстів такі заходи, тобто це і зустрічі з політичними діячами, це зустрічі з громадськими більш діячами, які займаються історією. Я часто спілкуюся з Інститутом національної пам'яті з приводу всіх цих дат. Закінчується мітинг реквієм покладанням квітів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Каштановому сквері миколаївські студенти та школярі влаштували фестиваль «Цікава наука на вулицях міста». Прийшов на фестиваль науки 56-річний Сергій Подзикун з 6-річною донечкою Анастасією. Спостерігають за науковими досвідами, діляться враженнями. Я завжди стараюся доньку водити на всі фестивалі, челенджі, все, бо це цікаво, це розвиває дитину. Я навіть не дуже знав, що тут буде, але знав, що щось буде. Тому ми і приїхали аж з Корабельного району. Наука – це цікаво. У науковому містечку 10 локацій. На кожній представлені досвіди. Координатори локацій розповідають відвідувачам про них. Четвертий був хитрий. Збіжав на такому кораблі. Сів такі штани, такий гольф. Їв за таким от столом. Їв такі конфети і ріс. Я бачив на такій лодці. Когда дул ветер, поднимал вот такой парус. И однажды ему повезло, он нашел там 1 миллион, 2 миллиона, 3 миллиона, 4 миллиона, положил. 5 миллионов, 6 миллионов, 7 миллионов, 8 миллионов, положил. Сказка понравилась? Анастасія Ботизад працює на локації Bank of Science. Тут демонструють досвіди Ісака Ньютона. Один з них – неньютонівська рідина. Ця рідина є дуже цікавою, оскільки вона володіє одночасно двома властивостями. Вона може вести себе як тверде пружне тіло і може вести себе як рідина. Тобто ми бачимо, що всередині вона веде себе як рідина. Якщо ми будемо діяти силою і різко, то ми бачимо, що пальці наші відштовхує дана рідина. Якщо ми будемо повільно діяти на дану рідину, то вона приймає властивості як звичайної, наприклад, води. Ми можемо, наприклад, зліпити кульку з даної рідини, але ця кулька буде триматися рівно доти, допоки ми будемо на неї діяти. Якщо ми припинимо дію сили нашої, наша кулька на руці просто розчиняється. Ми бачимо це. Так. Ця речовина складається з звичайного крохмалю та з води. Спочатку потрібно звичайний крохмаль, потім заливати воду для того, щоб досягти потрібної нам консистенції. Це дуже цікаво. Мені здається,
Це є дуже важливим кроком, оскільки наша сучасна молодь, вона повинна зацікавлюватися наукою, тобто для того, щоб нашу Україну, взагалі наше майбутнє зробити кращим, необхідно повністю проникнути в науку і, звичайно, знати це все, тому що це основи фізики, наприклад. Привів до наукового містечка 6-річного сина Микиту 44-річний Дмитро Говор. Вирішили прийти подивитися, що тут відбувається. Ось у нас тут росте маленький винахідник. Поки тільки з лего ми складаємо усілякі цікаві речі. Відгадуємо щось, тому прийшли подивитися. Все дуже цікаво. Організатори просто молодці. Зробили дуже багато цікавих приладів. Все чудово, видно, що своїми руками усе розробили. А тобі що сподобалося? Мені сподобалося практично все. Було усе таке дуже цікаве. Фестиваль «Цікава наука» на вулицях міста влаштовують двічі на рік. Це вже восьме. Одна з цілей цього проєкту – відірвати молодь від гаджетів, відірвати молодь від негативної інформації і продемонструвати їм цікаву науку. І у нас навіть мої студенти придумали гасло «Крок до науки, шлях до мети». І це дійсно правда. Бо мета збувається тільки тоді, коли до неї впевнено крокуєш і маєш для цього фундамент. 18-річний Ігор Морозов вивчає робототехніку. На фестивалі демонструє власну розробку – модель радіокерованої машини. Я представляю машинку на пульті керування. В даному етапі вона знаходиться на стадії розробки. І на даному етапі вона їздить тільки вперед, але в майбутньому вона буде повертати назад, вперед, в різні боки, тобто на різні кути повороту. І ще в цій моделі є така особливість, як сервопривід. Він дозволяє нашій машинці сканувати перед собою місцевість на 2-3 метри під кутом 120 градусів. 18 травня відбудеться закриття фестивалю. Завершать його восьмим фестивалем науки та творчості «Молодіжна хвиля» в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухоблинського. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаїві на вулиці Адміральській відбулась естафета, присвячена Олімпійському дню Європи. Хто змагався за звання найшвидшого та які дистанції долали учасники, бачили Олександр Гордієнко та Олександр Попов. Зареєструвались понад 1000 учасників. Це школярі, студенти та всі охочі. Естафета 5 етапів по 200 метрів. Перший – це символічний забіг, в якому приймають участь всі бажаючі. А потім йдуть учнівська молодь, і студентська молодь, і військові, які будуть змагатися в естафеті 5 етапів по 200 метрів. Стартував перший етап. Другий забіг організували для людей з інвалідністю. Звісно, ми беремо участь і завжди беремо участь з великим задоволенням. Це день, коли ми всі разом зустрічаємось і спілкуємось. Ми завжди беремо участь в змаганнях регулярно. На цій локації естафету організували вперше. Дистанція поділена на 5 відрізків. Учасники мали по черзі передати естафетну палицю на маршруті навколо кварталу, де стоїть будівля міської ради, та повернутися на старт. Я дуже задоволена результатом. Я взяла участь, тому що я займаюся легкою атлетикою професійно. І мене запросили. Я сказала, добре, побіжу. Ти займаєшся здоровим способом життя. І якби такі заходи були частіше, це було б круто. Хлопці змагалися окремо від дівчат. П'ятнадцятирічний Максим Жмуцький розповідає про свій результат. Так, задоволений результатом. Я вже не вперше приймаю в таких змаганнях участь. Ну, завжди результат ще краще і краще, треба
прагнути до кращого. Кращі команди отримали нагороди. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вам вечора.